Вітаю вас, шановні глядачі. Традиційно у цій порі в ефірі програма «Про все, крім політики». Свої відгуки можете написати на електронну пошту, адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. Також нас можна знайти у соціальних мережах. А тепер до теми сьогоднішньої. Китайська медицина стає дуже популярною не тільки в країнах Європи, а й у цілому світі. Фахівці з китайської медицини здатні контролювати здоров'я хворих без допомоги лікарських засобів і дорогих препаратів. Особливість цієї медицини в тому, що вона передбачає постійну роботу над собою, що дає дуже позитивні і ефективні результати. За допомогою масажу, голковколювання або, наприклад, чаю з трав можна легко і швидко позбутися головного болю, болю в суглобах або ж хребті, вилікувати шлунок чи тож навіть гайморит. Якщо заболіло горло, випити відвару з трав. Китайська медицина також допомагає позбутися від аритмії або чи проблем зі слухом. Ці знання доступні багатьом на Сході, адже вони передаються з покоління в покоління вже впродовж декількох сотень років і навіть тисяч. Фахівці, що займаються китайською медициною, стверджують, що їхнім головним завданням є змусити енергію в організмі людини рухатися у правильному напрямку, оскільки організм – це не просто сукупність органів, а єдине ціле, тобто злагоджена система. Згідно з китайською медициною, людина хворіє, коли порушується нормальний перебіг енергії по каналах в організмі. І їхнє основне завдання є відкриттям цих каналів. Китайський майстер традиційної китайської медицини, а також сертифікований і дипломований фахівець у сфері лікувального масажу з елементами мануальної терапії, точкового масажу та рефлексотерапії сьогодні у гостях нашої програми. Детальніше про особливості такої медицини розпитаємо у гостя з Піднебесної, тож знайомтеся. Це доктор Ван Лі Тао, а допомагатиме з перекладом пані Софія Томенко. Вітаю вас, шановні гості. Добрий день. Добрий день. Іхао. Пан Лі Тао розуміє російською мовою, українську ще тільки вивчає, тому в Україні лише 7 років. Отож, перше запитання загальне. В чому особливості китайської традиційної медицини і чим особливо вона відрізняється від європейської? Основною відмінністю традиційної китайської особливістю традиційної китайської медицини є те, що є велика кількість теоретичних праць. Відповідно, це є базою. Традиційна китайська медицина являє собою цілісну систему, так, самостійну, яка включає в себе теорію про виникнення хворіб, також методи діагностики і методи лікування. Як проводиться діагностика захворювань і як безпосередньо ставиться діагноз? Є 4 основні методи, як відбувається діагностика. Це є коли людину оглядають для початку, можна перевірити наліт на язику, запах, якість шкіри, як виглядає шкіра. Потім вислуховують людину, потім питають і вже потім оглядають і щупають пульс, наприклад. В яких випадках і як ставиться діагноз? Коли вже остаточно можна визнати, чим хвора людина? Діагноз, власне, не завжди він може бути одинаковим. Тобто є різні лікарі, і відповідно вони можуть трошки по-іншому трактувати, що з вами відбувається. Це зумовлено і історією Китаю, те, що передається ця наука від батька до сина, і не будь-хто зможе займатися і стати лікарем в Китаї. По-китайськи, якщо китайські фалачі, всю, як сказати, комплексно лічиться. Ваші фалачі, напевно, доли сматрі если соматология, только соматоли зуб. Что ему 可能如果你们的牙医可能只是看
只是看牙啊，好啊，那但是中国医生呢，要通过你，通过我个了解，这是第一个，对，了解你的，通过这个了解你的那个脉搏，看看你的副乳头的乳乳的，很多情况下，牙疼，牙疼，哎，这副乳头个腻子嘛，哎，这肚子好，肚子有问题，嗯、那他就是康复综合啊，康复类的啊。Здоров'я, ну і взагалі хвороба, вона зумовлена комплексом. Тобто це ну, не можна розглядати тільки, наприклад, біль зуба, що це є тільки зуб. Це може бути зумовлено різними чинниками. Тому треба дивитись на організм і на хворобу людини, на стан здоров'я цілісно. Тобто розглядають ну, взагалі людину як цілісний організм. І якщо є хвороба в якомусь одному місці, треба вже взагалі займатися здоров'ям, а не тільки якби наслідком зубом, наприклад, або коли болить шлунок, що от, треба тільки залікувати, треба причину вилікувати для початку. Чи використовують багато обладнання? А де Чунгуа ішо фенві це що? Чуантун ішо. Китайські таланджі це не. Чуантун де ішо. Таланджі це китайські медицина, на де вата чуантун ішо. І зараз на, ж же сії, западна медицина, на де вата сії. 西医一直帮助一次用这些用这些设备，阿波罗多瓦尼、阿巴巴拉特那个大的，特朗基特就是传统医学啊，传统医学，主要是通过望闻识切的，就是用这四个诊断方法来了解，当然也用，但是一开始基本上。先是就是医生自己根据医生自己判断，不用设备。然后如果是复杂的病，也用这些现代设备。Західна медицина, в принципі, не поширена в Китаї. Тобто, китайська традиційна медицина, представником якої є Літао, це, власне, і от якраз те, що пропонується в Китаї. Такі речі, як операції, чи будь-які маніпуляції, які є з західної медицини, вони в не практикуються. Наприклад, це може бути вже якісь важкі хвороби, типу раку, і тоді вже, можливо, людина звернеться до хірурга. А так все намагаються вилікувати травами, чи от пульсотерапією, чи якимось такими профілактичними засобами. Тобто на попередження йде, а не лікуються наслідки. Профілактика. Значить, по-іншому зовсім і має бути підхід до навчання лікарів. Ну, перш за все, це от стосунки вчителя і учня. Тобто передається все-таки від вчителя до учня. І не будь-хто може ним стати. Наприклад, кто? Папа научил, да,父亲教儿子，那不能名字，模样就是научил人家，那是基础啊，所以从小的时候就教你如何辨别药，就是什么啊？好，наприклад, випадку з паном Літао, його батько навчив його взагалі всього, чого знав, тому що батько займався лікувальною практикою і акупунктурою, зокрема, 40 років. Якщо у вас династія врачей, ви обязаны стати врачом? А, це кає. Кає. Да. Другий випадок, що хто може стати лікарем. Другий випадок, що сьогодні студент, сьогодні студент, Звичайно, що ніхто нікого не примушує, якщо людина хоче вибрати інший шлях, то це можливо. Але ну, от просто що от основа от, взагалі стосунків, як передається це знання, це тільки коли людина ну, від вчителя
якби оце таке от спілкування двох людей. Це означає, що це сідають собі, наприклад, в кімнаті батько з сином, вони проводять якісь теоретичні заняття спочатку, потім практикують. Скільки часу триває таке? Чи це все ж таки є медичні заклади? Це так, от таке от невимушене спілкування, так, коли люди просто проводять час разом, і коли є можливість і натхнення, вони відповідно вже якось навчаються. Угу. Немає спеціалізованих. І скільки часу може ось таке навчання тривати? Є якісь от цілий рік ми вчимо, наприклад, там теорію таку-то, другий рік таку-то, чи це все поступово? Як правильно? Чи є час якийсь конкретний вивчення? Точка ще день, некий ще на його ще. О, по тому, а на сьогодні зазвичай до шкіл, сьогодні до шкіл, шкіл, університет, дальше, і більше 5-5年, 4-5年, Бен Кхо. Бен Кхо, ага. 2年到3年，博士的博士得至少得3年。Ну, власне, ну, це так і відбувається. Це постійний процес. Тобто, для початку, відповідно, як в університеті, там, бакалавр, там, 4 роки, 5, наприклад, це якийсь початковий рівень, але... Все життя треба вчитися. Все життя потрібно вчитись, напевно, тому що на практиці в основному це відбувається, коли приходить якась хвора людина і потрібно їй допомогти. Якщо мін, то є传承, шиту传承, на учиться, ши учить 传承, я 10 年以上. 10 年? Чен дома? Так. 10 年, 一般的10年以上. Може бути і 10 років, і 20, ну. Різниця від людини, як це відбувається. А як ви оцінюєте той рівень знань, котрий дають в українських вузах? От, це український медик. Це Укалан Дашу. Їшенмен. Шишенмене. Це Укалан Їшен Дашу. Їка Дашу. Сама. Тамен Шихахау Бухау. 对这个问题我不是很了解，也可能乌克兰大学的这个情况，但是通过这几年我在在乌克兰给病人治疗，我发觉乌克兰的外科专业很好，但是内科的吉拉比夫内科不是很好，很多的病人不需要动手术。但是不需要你拿的吉拉阿比拉腿啊，你吉拉比夫的给他吉拉比拉腿无大力气，没大气，需要。都是легко себе удаляємо, я так розумію. Удалять, так? Так. Можливо, вже все зрозуміло. Що в нас надто радикальні методи, напевно, правда? Надто радикальні. Ну, власне, тому що ми є представниками західного типу медицини, відповідно, це і різниця. Тобто в нас гарно готують лікарів, просто те, що в нас, як ви вже зрозуміли, надто радикальні методи. Бо в нас запізненням все йде. У нас треба профілактику краще займатися, ніж потім все видаляти і рубати, правда? Якщо так жартувати. Гаразд. Чи розвинена в Китаї фармацевтика? 药剂师是非常常见的中国，特别是最近这20年、30年，药剂草药，严格来说是中药学。Дай ще. Так, звичайно, фармацевтика в Китаї поширена. Останніми, можливо, 30 роками вже отримала поширення. Але навіть зараз поширення все-таки мають цілющі трави і засоби традиційної китайської медицини. Наші українці так само надзвичайно полюбляють збирати цілющі трави, особливо зараз влітку, вони у нас буяють на полях. Скажіть, будь ласка, чи цікавилися ви, чи дійсно наші трави мають такі цілющі властивості? Ну, 首先我觉得是非常好，因为这是对天然的药草草药，对预防，对预防性的健康是非常有效的。在中国也是这样，中国第一位食疗是吗？对，食疗。所以这个草药不是食疗，不是草药第一个草药和食疗是草药中的一部分。好，等一下。
Так, звичайно, в нас дуже багато цілющих трав, особливо в горах, де є екологія, відповідно, немає заводів, і це дійсно. Тобто, якщо зірвати десь біля дороги, ну, відповідно, не можна цього робити, треба пильнувати, де ці трави збираються. От, наприклад, навіть ми сьогодні йшли до вас на запис, і пан Літао каже, дивись, от мати мачуха, дуже корисно робити, наприклад, салати з нього. І ну, це дійсно буде поміччю тією профілактикою, яка нам потрібна. У нас рослини є схожі до китайських, чи це зовсім інша флора? Цай у калан, нега цао, ши цай джунгу і янма? Бу ян ян. Джунгу даю 4000 多种。4000多种草药，乌克兰大约得600多种，吉地利第三千，维道夫啊，给大爷啊，乌克兰大约差不多就很少，并且一些独特的中草药只有中国，只有中国生长，一些特别对慢性病的利夫马基佐、阿特利特这些草药，就中国比较多，乌克兰也很少。Наприклад, в Китаї є 4 тисячі лікувальних трав, в Україні трошки менше. А от, наприклад, наводить приклад пан Літао, що в випадку ревматизму трав більше в Китаї, які можуть допомогти з цією хворобою. Ми вже частково говорили про ставлення пана Літао і загалом китайської медицини до операцій, до оперативного втручання. Але все ж таки, у яких випадках у них таки проводять ось такі маніпуляції з організмом радикальні? Наприклад, у нас видаляють апендицит, видаляють там зуб, вісімку, скажімо так, мудрості, чи як там правильно, видаляють жовчний міхур, жовч. Як ви до цього ставитеся? Як Китай до цього ставиться? Це Чунгуо, це ще ма чінкуанся, і ляо шоу шу сінфа. 在中国这个手术这个手术治疗是最后的治疗措施治疗手术的、哦、是最后的治疗手术这个人快死了乌米拉吉那弯那弯的接了去手术一定而且接受你看一下Оперативне втручання в Китаї – це вже просто найостанніший варіант, який тільки може бути, коли людина вже точно може померти, тоді людину можуть оперувати. Профілактика і завжди профілактика. І відповідно якісь операції – це останній варіант. Так, основне, щоб цієї всякої такої болячок не набиралося в організмі, тоді й не треба буде видаляти. Власне, це її різниця між китайською народною медициною і західною. Це ми вкотре нагадуємо нашим глядачам. Чунгі, 医学在这一点需要说明的，中医非常尊重我们人体的每一个部位。这中医的讲，任何就不到万不得已，任何时候不要去切除，五大力气列大姐，任何时候不要动我们的内脏的任何的器官。这样就否则会失去内部平衡，即使帮了死。Тобто це все відбувається, оці всі важкі хвороби, тільки тоді, коли в людини дисбаланс енергії, тобто енергія чі. Так. Коли немає оцього внутрішнього багажу енергетичного, людина починає хворіти. От люди, китайці дуже стрункі. Це так склалося генетично, чи вони все ж таки дуже уважно ставляться до харчування, чи у них, наприклад, там фізичне навантаження обов'язкове? Я думаю, перша причина – це ваші генетичні. А, гей, натрія, а, гнія, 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 гнія. Це ж перше. Друге, це є цього інші сігуан, привичка, інші сігуан, куша, інші сігуан, є хінда да гуанші. Це ж є. Третє, це, ж, гарний, сенхо сігуан, є гарний. Друге, 是一个是基因，就是哈。第二个是个生活习惯，生活习惯。Ну, є власне три якби причини, чому вони такі всі стрункі, більшість людей. Так. Тому що перша це власне, ну якби генетика нації загалом. Друге це звички харчування. Вони харчуються рисом, вони не їдять багато смаженого чи солодкого, наприклад. І третє це зрештою особливості кожної людини. Зараз, наприклад, уже більше людей є
товстіших у Китаї, угу. тому що поширений такий варіант, як Макдональдс, і китайці вже теж намагаються бути схожими на європейський тип людей. А в Китаї прихильники фізкультури і спорту? От українці люблять фізкультуру, зараз у нас здоровий спосіб життя дуже поширений. Ну, наприклад, дуже поширено в Китаї тай чі чуань. Мені здається, в Україні вже теж набуває популярності. Це традиційна така от методика ранішньої гімнастики. Власне, коли я була в Китаї, то теж вранці вже з 5-ї години і бабусі, і молоде покоління, вони всі виходять на вулиці, щоб разом провести час. Гімнастика, і така, така от ранішня гімнастика. І з сонцем разом, так? Да? Сонцем, чи з дощем. Так, половина. Зараз ми, 80 років, 不喜欢经常做，不经常喜欢乌克兰的这个老这个巴布什克喜欢经常做。Розкажіть нашим глядачам. Я вже трошки та китайську вивчу. В Китаї бабусі, дідусі, вони не сидять. Вони люблять танцювати, вони люблять багато ходити. Вони от їх завжди можна побачити, що вони рухаються, вони щось роблять. Вони посміхаються, вони не жаліються на життя. А от пан Літао каже, що в Україні він помітив, що більшість старших людей собі дозволяють сидіти. Ага. А в Китаї це розкіш, яку дозволити собі не можуть. Щоб не втратити здоров'я, так, правда? Так. Звичайно. Я так розумію, транспорт, менше користуватися транспортом, велосипед або автомобіль, що вибрати? Або пішком? Зараз це ж дуже велика проблема. Зараз молодих людей є проблема. Чумін – це靠 транспорт. Це ж є проблема. Але 中国就是什么呢？他们也都是在礼拜六周末的时候要去这个 sport club 要做运动，平常或者大部分周末的时间要做一些室外运动，户外运动。 Та як Китай велика країна і населення там теж велике, то багато людей, звичайно, використовують транспорт, але більшість людей катаються на велосипеді, використовують велосипед як засіб пересування. Ну, ми багато вже дізналися про традиції Китаю. Давайте знову вернемося трішки до медицини. Маленький такий відступ зробили ліричний. Готуючись до ефіру, я прочитала, що у книзі Майдзін, тобто трактат про пульс, цілителя династії Дзін Ван Шухе, правильно, перераховано 24 види пульсу. Отож, є такий навіть метод пульсової діагностики. Да? Розкажіть, що це таке, і ви цим займаєтесь безпосередньо, напевно. Це каже, що 28 способів. 28. Аршабага. Майчхун, Джендуан. Нікей Гаосу, Рішима? Буша Гаосу, Нікей... Чан-ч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 ан-
Саме білий чоловік, учені. Та хвала 101 岁. Он жив 101 год. От ця людина, яка, власне, написала цей трактат, дуже довгожитель, фактично, дуже довго жив. Так, і дійсно, не 24, а вже, кажуть, що 28 способів пульсової діагностики. Що таке пульсова діагностика? Например. Например. Пульс ищем, так? На теляца левая правая, де тошу ха юшу. Тошу по китай кинджи ши ще є. Шіє пьоше тебе шіє шіє. Так, ліва рука, коли щупають пульс, пульс на лівій руці відповідає за кровообіг в організмі. Ага, а права ні? А плава тебе життєві енергії. Чи. Да, чи. А права рука відповідає за енергію, за кількість енергії в організмі, чи людина не буде хворіти. Вау. А і конкретні точки, є значення, це значить серце.
Это селити, это печень в фудалое. Печень, это значит, это почки. Это три точки. Селити, печень, почки. А это три точки. Это легкие. Серёзинка. Желудок. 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 Это мочевого пузыря. Ой, як цікаво. Кай. Давайте. Сильно страшне щось не кажи. Я вже говорю. Расслабьтесь. Фансун. Фансун. Расслабьтесь, не хвилюйтесь. Не кожен день доктор з Китаю бадає. Давай я плаваю. Прекрасно. Дякую. Все добре. Дякую. Мебо正常. Пан Літау каже, що ваші оці всі три пульсові точки одинакові. Це от свідчить про те, що всі-всі органи працюють злагоджено. Дуже дякую вам. Дуже приємно. Отож, так само є такі методи, як акупунктура і припікання. Використовують так само в китайській медицині. Розкажіть безпосередньо, як це все відбувається, чи використовують їх при якихось захворюваннях, чи так само для профілактики. Що ж це таке? Джан ци, хе, нега, фу ши, ша шама. Чэн джу. Чэн джу. Чэн джу. Чэн джу. І кольки терапії є прижигання, надо прижигання. Чинчу, это чинцы, это通过找我们身上的穴位，точки, да, да, по меридиану, каналы, каналы, ставить иголки, а прижигание, это похоже на ваши сигареты. Так, походить. Тоже. По меридіану теж? Так, обов'язково. По меридіану. Це кінчу цього Чинло. Чинло. Меридіан. Меридіан, так, Чинло. Зараз, це цього... Припікання. Так, припікання. Надо бачити два сантиметра. От. О, так. Воздух і... Идти, да, энергия будет добавить внутрь. Потом укрепляют наши кровообращения, энергии и так далее. Воно так якби стимулює, припікання стимулює движення енергії, так? Да. І, чи як я зрозуміла? Головне правильно це зробити. Діаметр має бути, наприклад, припікання десь 2 см, і тоді, власне, ця життєва енергія чи зможе ввійти в ваш організм і от уже, якби... бути рухатися в циклі, рухатися в правильному руслі по організму. Mm-hmm. Ну це болиться? Боляче? Больно при пікані? Да, ні. А ні. Чим це? От просто... просто, коли ставлю, да. Чучу було, як, чучу болено. Чучу, да, так? Да, да, і дєн-дєн. Да, і дєн-дєн, да. І дєн-дєн тэн. Але це і дєн-дєн тэн, це必须 的. Це і дєн-дєн тэн, це що, є叫真感, 真感, 就是 choose with, choose with ощущение, 就是感觉到了, 才能帮助. 如果你起卧, 你起卧, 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 你不, Тобто людина має відчувати чуть біль, тому що ну це нормально, і власне це свідчить про якийсь певний результат у майбутньому. Якщо людина нічого не відчуває, це вже може свідчити, що можливо це взагалі не буде їй допомагати. Ну але після як ми впечемося, то залишається рубець добрячий. Сліди остаються від припікання, сліди від ранки. Є ранка? Ні. Ні, взагалі ні. Міста не остається ніякого знака. Ніяких. Іноді, напевно, є, коли не плавильно. Ще бухав.
Так. Это какие-то, наверное, шарлатаны или еще кто-то? Если правильно ставили, никаких проблем. Есть ли противопоказания? Кому нельзя, например, в Украине? Вот можно всем это ставить? В принципе, все. Наши народы сколько? Миллиарда. Да. Миллиарда, 300 миллионов. Все используются. Одинаково. Украинцы, русские, китайцы, Германия, так, одинаково. Да, Но там женщина怀孕, перемене, это флемене, немного флемене, нельзя, как рано, да, когда, и устала, лила, пьяна,不能扎针。好。基本是，还有一些什么呢？就是情绪不好啊，也不要，一般也不要。情绪。那是那样的。Власне, тільки, наприклад, жінкам, коли в них поганий настрій, чи вони втомлені, їм от не можна це робити. Uh-huh. А іншим людям можна, тому що всі люди однакові. От пан Літао каже, що от скільки людей в Китаї, і всі ми однакові, по суті, чи китайці, чи українці, це можна робити всім. Найголовніше – це зміцнення. Найголовніше – це зміцнення. Найголовніше – це зміцнення. Консервування. Наряду с лечением профилактика. Ну, понятно, снова профилактика. Вот, то есть, и预防, 是预防, 预防兼治疗, понимаете? Uh-huh. 你明白? 就是预防和治疗是兼有的, 你说治疗方法。Uh-huh. 既可以预防, 没有病, 可以预防, 有病, 可以治疗, 所以针灸神奇之处就在这里, 针灸。Спочатку профілактика, а вже коли людина має якусь хворобу, коли енергія в ній неправильно циркулює, можна застосовувати акупунктуру чи припікання для того, щоб вже трошки покращити її стан. Але знову ж таки профілактика – це саме перше. Ну, якщо я розумію, є енергія чоловіча і жіноча, тобто є інь і є янь, так? А-а-а. Чи однакові методи для лічення і профілактики для жінок і для мужчин? Основи лічення – це治疗原则. 因为七地里我忘了叫八纲辩证，当我比赛了，八纲辩证，阴阳指南其实，把给它挨的而且非常新的意义，阴给它这个母是那个男人是阳，男人是阳，女人是阴，嗯哼，啊，这个但是从医学上讲，就是说这一边挨的是它呢，这一边是阴，嗯哼，斯宾纳。那这个阳男的，这有很多的思想的。С цього боку жіноча сторона, а ззаду це так би чоловіча сторона. Угу. Інь і янь. Інь і янь, да. Да. І тому це і більше інь, це і більше янь. Ага. Тут теж, тут жіноча, тут чоловіча. Ага. І тоді знати, де ви. Так, що є ця питання, то що не що інь-янь, це ж任何人都存在的,但是阴阳平衡不是不当人有病的时候就是即使帮了是阴阳，即使帮了是拉芬诺维斯呀，那大概的就是阴阳失衡了。阴阳失衡的那个意思就是，可能你的阳气、阳气、阳萨斯达亚尼，包了是气木阴萨斯达亚，就是阳气多，是这个意思，就是。Знову ж таки, має бути баланс чоловічого та жіночого в організмі кожної людини, оскільки в організмі кожної людини є енергія і чоловічого, і жіночого начала. Тобто потрібно слідкувати за цим балансом, і коли він в балансі, коли в гармонії, тоді хворіб не буде. От зараз ми спробуємо практичний метод, це називається поставити мені голочку, так? Так, іколки. Це для профілактики для теж, профілактики, чи просто? Для профілактики. Ой, супер. Не больно, не болить. Видите, давайте ще. І скільки часу їх так треба? Аж фенджун. 20 хвилин. Вау. Це мене боліть, голова вже не буде сьогодні, так? Це для голова. Комарик косив. Видите, просто. Просто. А це можу я собі сама поставити теж, да? Треба узнати. Ну, просто знати, куди. А саме, в принципі, якщо ви не знаєте, меридіан. Позитивно, кіно, поєта. Потрібно знати меридіани, оці, власне, точки. Якщо ви їх не знаєте, це може бути небезпечно. Проблема, так? Да. А що може статися? Що я помру? Так, хисома.
Це точки не умилачі, не, не сумілячі. А є точки, це точки, це жінщина, от, це любой чоловік, це чесно, опасно. Коє солома? Іде, да, коє. Коє? І сразу. Причому одразу. От є точка ззаді, ось тут на потилиці, і на спині, що можна одразу от натиснути на цю точку і померти одразу. Ох, ви знаєте, ай-ай-ай. Чутують, да? Так. О, це половина. Ай-ай-ай. Так больно, да? Так щипай. Так, да, от, так буде, допомагає. О, це допомагає, да, постійно, да. До, і дотягувати. Да, да, да. І що, ви мені її повністю туди вткнете аж до цього? Чи ні? Чи то вже все? Але буде глибоко. І що будете? Да, ні, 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 ні. Це так діляти. По кругу. Да. Так. По кругу. І пислі, значить, укріпляють. Ага. Укріпляють, о, і пислі укріпляють от кровообращення. І медленне, о, і медленне, медленне, значить, у тебе много избыточной энергии, надо удалять. Хендуаті, сама. У вас забагато життєвої енергії, тому якби треба по чуть-чуть видаляти. Да, да. О, так, можна. Вот так. Так, уже чуть-чуть. Это для голова. Это точки, или голова кружится, ну, палит, да, да. Так далее. Это точки. Ага. Как найти эти точки? Я вот вам, вы так показывали пальчиком. Да, это ваше, в принципе, вот так. Угу. Все. Ой, яка двіцька червона стала. Все, хватит. Хватит. Да, хватит. Ох, все. Пика-пика. Да-да-да. Чуть-чуть є. Но... А це нормально. Кров, чуть-чуть кров пустити, ту пусту теж можеш. Да, да, пустою вийде. Дякую вам дуже гарно. Ну, нічого. Нетао каже, що у вас багато енергії просто. Дійсно є. Так, дійсно, у вас багато енергії. І тому деколи треба цю енергію випускати навіть такими от методами. Ага. О, це вже вийшло. Да, да. Ну, видите, это классно, значит, значит, это, наверное, здесь хорошо. Это хорошо есть? Да, эффект, эффект. Пошел эффект, да? Да, да, пошел эффект. Дуэти, инканши, хаудема. Да, да, эффект, эффект, классно, первый раз. А следующий раз будет меньше, меньше. Угу. Вы первый раз. Чи хворіють у Китаї діти? І чому взагалі в яких випадках може захворіти дитина? От у нас багато дітей хворих. Цунго є юхен до цунго є юхен до шохай шенбін. Цунго є юхен до шохай шенбін. В Китаї теж багато є дітей, які хворіють. Та ж цунго, та ж цунго жін治療病的方法和你们不同，就和乌克兰人不同。Цунго є чим не вже дав бутон. Але кажуть, що ситуації і причини власне китайських, ну, хворіб китайських і українських дітей трошки не однакові. Цунго цунго ні це ки шохай цибін на шохо. Го ган та дяла. Шохай цун шо на шохо, фумо ю кайсе фейсан чужун шиляо. Шиляо. Ді я да дяла. А піші ва дяла. А за Укалан? Де Укалан по дяню це ще. Хайзе 孩子想吃啥，父母给做啥，什么好吃，复苦死呢？啊，不要。你，这个就是说，乌克兰没有这种食疗思想。啊，好好。食疗思想。Наприклад, коли в Китаї хворіють діти, батьки одразу пропонують дитині дієтотерапію, тобто слідкують за правильним харчуванням. Якщо дієта правильна, то, в принципі, хвороба мала би швидко пройти. А в Україні одразу хочуть чомусь дитину смачно готувати, чи таблетки. І, власне, це різниця того підходу до лікування. Да. Гаразд, продовжимо далі. Звичайно, що багато ходить і міфів, і взагалі чудодійні сили надають китайському масажу. Яке значення от для людини має масаж, і чи дійсно він так само має велику роль у профілактиці? Аймо, я знаю. Я також аймо. Я також аймо. Чунгу-де-аймо – це лечебний масаж. Чунгу-де-аймо – це治療-де-аймо. Є цього, що预防按摩, 叫保健按摩, 布拉菲基拉基奇斯基 massage, 也有这种, 分为, 这个两种, 列七分的 massage, 也, 两种, 但是, 按摩的, 中国按摩的这个, 标准, 布拉威了, 就是把多少, 把命令金安中, 把多少, 好好好,
Пан Літа каже, що в Китаї є два типи масажу – профілактичний та лікувальний, власне. Ну, попередження і вже наслідок. Але, знову ж таки, відбувається по точках, по меридіанах, по яких, власне, заходить в організму життєва енергія і виходить. Так. Ні,我学过欧洲的按摩，你可以吗？对，我学过欧洲的按摩，我们就是说，中国的按摩，你只有按到点子上，才能治疗。中国的按摩，你才能治疗。按摩了，那作为一个叫预防或者叫保健按摩是可以的，就是可以按摩，但是治疗性按摩必须。 Пан Літа каже, що він теж вивчав західні типи масажу, але найбільше йому подобається, і, власне, для профілактики, це по точках. Коли по точках відбувається масаж, ну, це найбільше... Користь. Там. У нас, надзвичайно, дуже багато масажних салонів. І чи можна масажом нашкодити? Бодіан-анмо非常好, 任何人基本都可以做按摩，但是有些特殊情况，如果是重病人累了或者可能也不大适合，基本上保健按摩是可以的。啊，可以。 Якщо говориться про профілактичні види масажу, то в принципі люди можуть це робити, які недовго вчаться. Але вже якщо справа йде про лікувальні, то потрібно довший час присвячений на навчання. Готуючись до ефіру, так само для мене було новинкою, що є такий метод лікування, як кровотерапія, чи навіть метод профілактики швидше. Чи це вже зараз нам скаже пан Літао, що це таке кровотерапія? Нега «Хюе джиляо» – що саме воно? «Хюе джиляо» – це «джинджу джиляо» дунда «і буфен». Буфен? Це є «сетунта» – «фінджі». Ага. Ну, 他的治疗的思想是什么呢？就是通过放血，就是为加个弄些克罗维，就是放血来去除渣子，就是一些不好的气，对，不好的血，是拉克克罗维，是拉克克罗维，嗯，这个不是干的。 Це кровопускання. Своєрідне таке кровопускання. Так, кровопускання. Так. Є в пана Літао молоточок, я бачила. Покажемо. Пан Літао підготував тут невеличкий експеримент, проведемо. Чи це покаже нам, як воно виглядає? Це... Я думаю, що кров мені пускати сьогодні не варто. Кровопускання, в принципі, наприклад, є варикоз. Так. Якщо це кіммечучан, варикоз, кіммечучан, кіммечучан, 进门穿的那一种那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 
видите, це вже голка. Да, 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 это большое. Это не видите, это маленькие, это иголки делают такие. Обычно такие маленькие иголки. А когда делаете кровопускание, тоже подрезать. Да. Этот делаете найдем, это точки. Найдем. Это не надо ставить. Боял. Чи надріз робимо? Чи же ставити це та цаган це гін. Це цаган. Зайху на це що лю. Ну, от, власне, цим молоточком, якби, якщо є почервоніння, потім вже ця кров зібралася в одну точку, потім ставиться банка, тоді вже ця кров підтягується і витягується. Типу погана кров, яка несе в собі погану енергію. Угу. Її витягують і якби звільняють оті шлаки з організму, угу, щоб людині могло, знову ж таки, так, кровообіг енергії бути правильний. А оцей міні-ножичок у яких випадках? Підрізування це коли показував пан Літао. Це коли це якраз у цей момент потім підрізання. Потім підрізають, і кров відповідно може витекти. Витікає. Так.
Цікаво. Да. От те, що банки використовують, в нас в Україні банки дуже використовують поширено наші дідусі, бабусі, але в тих при застудних, зазвичай застудних захворюваннях ставлять і таким чином вигрівають організм. Те, що в Китаї використовують банки, ну, цікаво так само. У яких випадках ще, окрім от, кровопускання, банки використовують? Куанзе? Коли? Дзяє шама? Чінкуан? Зіха чінкуан. Шага. Зінка чіхуан. Різні абсолютно. Зінка чіхуан. Во фаджує, ні мен це бі, чо ж, лао тай тай джаде, доу чіхуан. Во зо тян кі лао тай тай чі бінг де шоу, жу юн та джаде зі де, зі де гуан зі, банка, кі та чі ліо ла. Та шо, сян зі, шо, шо, хен до нян чан, та де мама, лао тай тай, 70岁了，是不是？他的妈妈给他用罐子，现在乌克兰人很少用了。但是我要告诉，我要想说的是，这种用罐子叫拔罐，拔罐，邦卡米，邦卡米，马萨什，马萨什，对对对对对对，邦卡米，马萨什，非常好的治疗方法，非常便宜，非常有效，非常有效治疗这些常见病，常见病。 Масаж банками він пропонує, каже, що крім отих методів, що у нас використовується для лікування якихось хворіб застудних, можна робити масаж банками. Це теж хороша профілактика і досить дешево. Звичайно. Нашкодити так само цими банками неможливо. Той вамен де цін кан, де де гуан зі ан мо. Методика є якась ставлення. Хао, бу хао. Фейчан хао. Фейчан ю юнг, дайсі ва фейчан кэсі де ші, фейчан кэсі ї хан де ші, жусі ні мен де сян зай рін бу юнг ла. 现在非常，特别是放的，放这个背部做这个拔罐，非常好的一种预防疾病的方法方式，就是你们现在人不用，非常可惜。 Хоча не часто використовується, але дуже здорове, в принципі. Дає результати. Я так зрозуміла, на спину особливо показує. Так, так, на спину, саме по хребту опорна, ось ця опорна система. Так само не можу не запитати, у нас зараз дуже розповсюджені використання БАДів. Ну, і багато людей і вживають їх, і самостійно, і під наглядом лікаря. Дехто каже, що вони допомагають, дехто каже, що вони зараз у нас масово підробляються. Що з БАДами у Китаї, і що ви побачили у нас в Україні? Це не буде сліо. Це буде сліо. Сліо – це біда. Я знаю. Це в Україні дуже цінне? 这种方法在中国非常多，但质量不一样，质量卡起子吧，你拉着你今天，非常多。 Як ви кажете, багато підробок, якість біологічно активних добавок тут і там різниця, і власне в Китаї це набагато якісніші препарати, ніж у нас. Те, але їх використовують, так, так? Поширена дуже... ця методика, так само. Ну і ви сказали дійсно саме слово, напросилося, антибіотик, хочу і за це запитати. У нас так само полюбляють дуже використовувати антибіотики. Захворів насморк, пчихав-пчихав антибіотик. Заболіло тут антибіотик, заболіло тут антибіотик. Да. Що каже Китай про антибіотики? Та Чунгуо кеє юнг джега? 我们中国基本上很少，跟民间基本上不用，不用这些化学。 Антибіотики, все, що зв'язано з хімічною якоюсь фармацевтикою, в Китаї дуже мало. Майже всі китайці, власне, лікуються засобами традиційної китайської медицини і, власне, от цією дієтою, тобто правильне харчування, це вже якби перші наші ліки наші. Пане Літао, чому ви вирішили працювати в Україні і чим привабила вас Україна? Ви вже у нас 7 років. Ні вишен ма дю дін зай укалань Джух, Гонзома. 我首先我是应朋友的邀请到这边来工作。应朋友的邀请，第二个呢，就是我非常喜欢，来的时间不长，我非常喜欢乌克兰，特别是基辅的气候非常舒适。对你们的这个气候非常好，我住在中国的东部城市那边吧。
气候比较热啊，并且那边受工业污染啊，那空气特别冬天不好，像北京啊，北京还有我们的城市都离得不远，就我们东部有些像我们那些城市工厂比较多，所以在这里对我们的健康嗜好，对，非常喜欢。Пан Літав приїхав в Україну працювати як лікар, і власне потім йому тут дуже вже сподобалося, тому що в порівнянні клімат теж дуже хороший, а в Китаї вологість дуже підвищена. І тому тут йому теж дуже підійшло для здоров'я. І так само дуже подобається, що тут менша кількість виробництва, і відповідно екологія краща. І, власне, йому то дуже подобається. В Києві йому дуже зручно жити, дуже зелене місто. Йому подобається, він вирішив переїхати. Оцей оздоровчий центр, котрий ви організували, це ваш особисто, чи з колегами, чи з партнерами працюєте? Зунг і治疗中心正在建。这是你自己的，对，没有别的。对，现在呢想组建，Наразі пан Літав працює один, але з часом він збирається запросити ще фахівців з Китаю, але наразі він сам цим займається. Є послуги акупунктури, припікання, теж банкотерапія, є декілька видів масажу, власне ті, що він назвав лікувальний та профілактичний. От користуються послугами українці? Популярний центр? Дошао Джень. Приходять до вас клієнти? Є багато людей? Много. Много. Мейтян? Дошао Джень? Мейтян, це дану зау ва, да, 20 га ба. 20 га ба? Да. А, джен дам? Да. Там є, да. В Києві в нього приблизно 20 пацієнтів кожного дня. Вау! От за час вашої роботи, чи вже ви провели якесь дослідження, чим найбільше хворіють українці, в чому у нас проблема? Це у Калан, зуєчхан дзінь, де ці більше шамала? Зуєчхан дзінь, гуандієн, атліт, ліфомагізм. 第二个是心血管病。心血啊。第二个。第三个就是这个就是一些叫什么呢，第三个就是一些术后，这个术后后遗症，手术后遗症。Шоу, що нам? Бо реабілітація. Реабілітація. Першим найпоширенішим захворюванням серед українців є артрит, ревматизм. Це те, що він звернув увагу за час своєї практики. Потім проблема з серцево-судинною системою. І дісанга, що шама? Дісанга, це ж шухухуїджен. Босеабілація, як абочиних явлені. Після операції, коли йде реабілітація, то дуже часто бувають проблеми зі здоров'ям. Власне, це те, що він помітив з його практики. Фейзан Ючуся, ті сану, хендоше дженкану, зола шушу його, будь-дженкану. Будь-дженкану. Хендоше нормально, принципі, мілачі, пане Симо, мілачі, вабуші не треба ділати операцію, бушу зола шушу, ділати зола шушу. Це на шушу, камфу, камфу. Приходять і кажуть, що такі дрібниці, вже треба оперувати, а він рятує, напевно, ще без цього, так? Власне, так. Пан Літао каже, що дуже часто люди хочуть робити операції там, де їх не потрібно. Взагалі, каже, це є дрібниця, це можна вилікувати набагато простішими методами, але вони вирішують оце таким методом. Ми дуже багато цікавого дізналися впродовж нашої розмови. На завершення би хотіла кілька порад від вас. Ось, наприклад, нашим глядачам. От, прийшла людина додому, болить голова. Перший, самостійний масаж. Голова боліть, так? Так. Діляйте, масаж. Ось ці ділянці. Ліву руку обов'язково, так? Отут. Видите? Самі. Ваші самі, от, ви, так, це лінія, так? Да. Положи сюди, сюди, ось так. Це самі точки. Так. Це ля ліцо, ля голова. Обличчя. Це перші точки. Так. А вдалої, це вдалої, ось, видите, от. Положи, от. Так. Ваші, да. Ось так. Да, правда. Це точки. Так, і масаж. Ямочки, 3 минути. По 3 минути. Так, це точки, Ще ось це точки. Сюди, так, так. Це точки, от,
стадіс. Ага, ага. Нижче. Точка наша де? Талі минути, і 5 минут. 3-5 минут. Да, да, талі і 5 минут, от, це точки. Саме вилоху, от. Так, теж можна, да? Да. Ще можна через масаж, видите, от, бачите, да? От. Ага. О. Прочесно. Надо чуть-чуть пили полено. От, от так. Так. Профілактика, да. Так, так. Да. І профілактика болі. Да, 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 да. Да, бабушка дуже болит, да. Бабушка. Да, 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 вот так. Да, хорошо. Талим или 5 минут. Понятно. Вот так. Так. А вот да, да. И потом его так выйди. Вушка. О, о. Ага. Так. Сюда. Раз, два, три. Раз, два, три. Вот. Тоже. Потом, да. Потом, вот так. Вот так, да. Так, як умивається. Да, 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 да. Так. Угу. Це якщо зняти біль. Да. Так само у нас дуже проблема велика в людей тиски. Після пілові, це точки, надо, це точки. Ззаді. Ззаді, ззаді. Сидимое, під сидимое позвоночник, шея. Шея, шейний, да? Хребець. Да, да, да. Так, так. Сидимое масажуєте. А потім це точки. Котрі? Ось тут. Да. Між колотами. От. Так, волос, масаж. Да? Знову 3-5 минут. Да, не, ниже, не, просто ниже, ниже, да, вот, да. А все, ясно. Да, да, да. И массажувать, да? Да, да, и вот. Точка и, наша идея. Тут покажите мне ближче. Вот тут. Вот так. Надо так. Вот, вот так? Да. Найдете самые высокие точки. Так. Вот. Вот. Видите, а? Вот, видите. Ликтеви, так. Или ликтеви. Есть. Следующие точки. Так. Вот, видите. Это следующие. Есть. Да. Тоже массаж. Массаж. И ноги, вот, видите, 4 пальца, вот. От тут внизу поставити треба. Це ямочки, так? Да? Так, є ямочки. Ваші палиці. 4 пальці. 4 пальці. А це кості. Так. Це кості, один пальці. Ага, є. От. Один. Один. От, а це кості, точка. Масаж. Для давлення. Для давлення. Да, знижує, да, давлення. Да, да, да. Тен, ти, я, лі, шема? Так, так, так. Було приятне поле. Когда массажировал, было полно, чуть-чуть полно, когда чувствуете сейчас. Это хао, да? Да. Вот так. Так. А. Чуты. Так. Он. Так. Он. Угу. А чем раз легче стає? Спочатку біль, а потім так легенько. Кава. Так, так. Да. Цікаво. Да. Да. Дуже приємно. Это точки, это точки, это точки. Вот, это. І наша вся проблема – стрес. Це дуже просто. Так, і ще стрес. Оце то саме. Прийшли і такі всі, там, зняти стрес можна? Можна. Бистро. Конзо. Можна. Саме перше. Да. Мачити ноги. Перед сном. Сидіть. Так. Холодні воді. Миски. Так. Холодна вода? Ні. Чуть-чуть горячая вода. А. 40-42. 40 и 42. Соли, градусы, да. Миску. До середлитки. Полощи кости. Полностью. 30 минут. Если давление невысокое, 30 минут. Так. Если высокое давление, 10 минут. Потримати себе, да. Заспокоїти. Да, потом не успокоит еще точки, где находится на ноги, на неудобно. Так. Можно массажи этот. Знову ж таки, да, можно. А потом можно массажить этот. Вот, ну, вот когда, когда дома мачите ноги, ниже мачите ноги, а здесь делаете массаж постоянно, вот. Ага. Вот. І успокаюєш. Да. 10 минут супер ходить. Так само рекомендують дуже малесеньким дітям, немовляткам робити масажі. Чи можна, чи правильно це? Дуже добре. Тобі ж фуму. Чим ран цього бійбу, спіна. Спіна масаж. Видите, це що таке? Це кваша. Для масажу? Да, это инструмент массажа. Спина вот так. Маленькие дети. Поглажу. С вылоху вот то поясница. До поясницы. Да. Очень полезно. Каша или нет, аппетит, или много заболеваний. Так. Через этого будет
Все проходит. Це ви забираєте? Да, а да. Що це? З чого це? Що це шаймана? Це кака, калова, це от. Рідкова, хороші. Так, є камінь. Ви вдома можете берете ложку. Так. Ложку на спині, наливаєте немножко масла, любого масла. Наливаєте на спині, потім отак. Вот так делать. Поглаживать. Да, да, да. Да. Чуть медленнее, не сильнее. Медленнее делать массаж. 5 минут или 10 минут. Очень полезно. Угу. Можно еще делать массаж. Ну, угу. Детский массаж тоже. А. Ароматерапию. Ароматерапия. А, понял. Уже да, запах. Можно, но не этот. Я знаю. Как делать? Делать вода. Уже да. Ванная, да? Ванная. Добавить еще нужно травы. Травики, да. Да, росту траву. У вас есть ломашка? Есть. Да, ломашка очень хорошо. Расслабиться. Ломашка. Хуандей, али, шима? Да. Ломашка и запах, и так далее. Краще натуральную ромашку, да, да, чем крапли. Сначала мачить. Запарить. Полчаса. Запарить. Да. Запарить. А потом... Забрать? Да, потом у нас девушка, у меня еще куня, то喜欢这种。在吗？嗯，叫熏疗法，我不知道看看那的话，他那是麻。这个多长时间？这咋会？那没那么那个这咋会是他阿特喜欢一拉你？那他的啥子名？他也是去那也是去尝试。我那是弄个大概八十，那看看。Дуже багато людей, особливо дівчат в Китаї, от люблять саме ромашкову ванну приймати. Ну, приймають, власне, скільки їм, скільки, напевно, вода тепла. У нас є спеціальні талави. На завершення програми порадьте ще нам, де нам брати позитивну енергію, звідки, де насичуватися. Карпати хороші. Карпати, не знаю, де це дуже. Правда, Карпати, що? Карпати і Іван Франковський – це найкраще місце для відпочинку. Так, так. Дуже добре. Наші гори, наші річки, так? Речі, вода. Ви тут потрібно зробити більш хороше, спеціальне санаторій. Ага. Я там озеро і річки дуже добре. Шуэй де шихо. Так, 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 так.矿泉水，мінеральні води, ванни, так? Так. Що потрібно більше відпочивати біля води. От зараз якраз така тепла пора року, потрібно більше часу проводити на вулиці, ходити в гори. Кажуть, що Івано-Франківськ – дуже гарний регіон, у нас багато красивих місць. І, власне, на природі можна шукати радість і позитивний настрій. Я дуже вам дякую за розмову. Якщо наші глядачі зацікавилися, де вони пана Ван Літао зможуть знайти? Куди до вас звертатися? Це жили, це Коломия, Нікає, Зайнар, Нікає, Гунзома. Кає, там ще... Київ, вулиця. Там ще Зайдіфу, Зайдіфу Шан. Ні, Зайнар, Гунзо. Так. Зайнар, Шама, Діфа. Київ. Київська область, вулиця Лісної проспект 20. Телефони є? Є. Можете надиктувати? Хорошо. Або гаразд редакції. Потім я вам дам. Лишиться в нашій редакції телефони, якщо вас зацікавили. Пан Літао, його методика. Будь ласка, телефонуйте, будь ласка, оздоровлюйтеся. Вам ще раз дякую, успіхів. Сподіваємося знову побачити вас у Коломиї. Дякую вам. До побачення. Дякую вам, шановні глядачі, за вашу увагу. Побачимося рівно за тиждень. Традиційно поговоримо про все, крім політики.